Усім привіт! Я Ігор Франко, діючий бармен компанії Show Bar і компанії Cocktail Box в новому образі Елвіса Преслі, тому що у нас сьогодні приготування крафтового коктейлю Прісцила. Більшість із нас уявляють земний рай саме так, як виглядає Гаваї. Верхівка пальм, які схиляються над океанськими хвилями, напої в шкарлупі кокосового горіха, вогняне сонце на заході та пляжі з білим піском. Гаваї були улюбленим місцем відпочинку легенди і короля рок-н-ролу Елвіса Преслі і його прекрасної Прісцили. Для творчої особистості близька людина є уособленням музи, яка надихає на творчі і нові досягнення. Для Елвіса Преслі музи була його Прісцила, кохана дружина. Цей коктейль присвячується їй. І я, як бармен, який пропрацював на дискотеці в комплексі «Ажур» на протязі 10 років, де усі бармени мали вигляд Елвіса Преслі, костюми, зачіски, усі дівчата-офіціантки були в образі Мерлін Монро, біла сукня, теж зачіски. Це було дуже цікаве і неповторний час, в якому я провів біля 10 років. Тому цей крафтовий коктейль, який я придумав на основі рому, сиропа лічі, дуже-дуже-дуже смачний. І він входить у бокс VIP Premium Lady і VIP Premium Man. Також ви можете додати його до любого свого боксу, який будете обирати на нашому сайті. І так, коктейль Прісцила. Перший інгредієнт – це ром Бакарді, настояний на квітках анчан, традиційний тайський напій з колістків тайської орхідеї. Її ще називають металковим горошком, butterfly pea, квітка сорому або голубіни крила. Ром ми настояли на квітках анчану. Другий інгредієнт – сироп лічі, монін, теж тропічні фрукти. Гумі арабік з ізіфомом, теж настояний на квітках анчан, і лимони фреш. Ми беремо склянку з вашого боксу преміум, вона більш красива. Наповнюємо її льодом, який ви заздалегідь заморозили. У вашому боксі є пакетики для заморозки льоду. Накладаємо повний стакан льоду. Для того, щоб охолодити нашу склянку, льоду багато не буває, тому що якщо ви покладете мало льоду, коктейль там, за 2-3 хвилини обводниться і буде мати вже не той смак. Якщо ви накладаєте багато льоду, коктейль набирає ту температуру, яка потрібна, і тримається більш 10-15 хвилин правильної консистенції і смаку, який бармен запланував. Беремо барну ложку, на неї є п'яточка. П'яточка використовується для приготування шот-коктейлів. Другу частину засовуємо в нашу склянку. Стіруємо, охолоджуємо посуд для подачі. Талу воду, яка залишиться на дні нашої склянки, треба буде злити. Бармени взагалі використовують барний інструмент стрейнер. Якщо у вас його немає, можна використовувати серветку, яка є у вас в пакетику з трубочками. Беремо одну серветку, накриваємо нашу склянку, беремо якийсь посуд, куди перелити, і переливаємо, зливаємо талу воду, щоб не обводнювати наш коктейль. Посуда вже охолодилася. І так будемо готувати. Коктейль готується у шейкері, тому беріть шейкер, він входить в наш бокс VIP Premium або VIP. І наливаємо усі інгредієнти. І так, ром анчан, настояний на квітках анчану, 40 мл. Якщо у вас його більше, треба використовувати мірний посуд для виміру. Бармени використовують джиггер з градацією від 10 до 50 мл, щоб було зручно. Якщо у вас його немає, використовуйте шот-рюмку, яка у вас є в боксі. Вона має вимір 60 мл. 40 – це 2/3 рюмки.
В мені рівно 40. Аромат надзвичайний. Ром, Каріби, Гаваї. Переливаємо у шейкер. Другий інгредієнт – сироп лічі, монін. Дуже смачний. 20 мл. Гумі арабік і зіфом. Це власне виробництво. Він заміняє нам яєчний білок. Але він закрашений ще квітками анчану. Смаку немає. І аромату теж. 30 мл. І лимонний фреш. Лимонний фреш в нашому коктейлі входить 15 мл. Як відміряти? Беремо чи джигер, або мірну склянку шот. 15 – це трошки менше 1/3 нашого шоту. Так, всі інгредієнти додали. Додаємо лід в наш шейкер. 5-6-7 кусочків. Закриваємо його. У нас встроєний стрейнер. І кришечку. Ще є шейкер. Це французький, це бостонський, де стрейнера немає, використовується такий. Закриваємо і рухами вбиваємо дуже міцно, тримаючи кришечку. Посмішка Елвіса Преслі. І так, бачите, шейкер у нас покрився інієм. Охолодився коктейль, відкручуємо кришку і наливаємо. Фіолетовий, бачите, кольор. Є. Прикрашаємо наш коктейль чіпсою апельсина і трояндою червоною. Вставляємо трубочку, напевно, червону. І даруємо своїй музі. Або коштуємо самі. Ну що, Присцила, твій коктейль крафтовий від Елвіса. Дуже такий збалансований смак. Відчувається ром, тропічний сироп лічі. Ну, я б радив пити його без трубочки, щоб відчувати смак піни, бо це дуже смачно. Така бархатна піна, як у капучино. Насолоджуйтесь. Елвіс жив! Йуху! Секс, драг, and рок-н-рол! Гоу! І коктейлі теж!